Дякую. А вступна кампанія за розкладом. Отож, з нами на зв'язку Михайло Винницький, заступник міністра освіти і науки України з питань вищої освіти. Пане Михайле, вітаю. Доброго дня, Вадиме. Пане Михайле, що найголовніше треба знати вступникам і їхнім батькам з приводу цьогорічної вступної кампанії до вишів? Ну, що вступна кампанія в нас відбувається за розкладом, як ви дуже правильно сказали, що менш-більш все йде так, як і мало би йти, мається на увазі, що вступні кабінети вже відкриті, вже реєструються. Потрібно зареєструватися і потрібно здійснити свій вибір до 31 липня о 18:00. Це такий дуже-дуже чіткий дедлайн. Що потрібно обрати пріоритети. Таких пріоритетів можна обрати 5. Це комбінація закладу і програми. Ну і така собі порада до всіх. В першу чергу обирайте заклад. В першу чергу думайте про те, в якому ви університеті чи в якому ви закладі вищої освіти будете проводити наступних 4 роки вашого бакалаврату. Це важливо, тому що це питання вашої спільноти, а того університету, в якому ви будете проводити дуже багато часу впродовж наступних 4 років. І тому важливо, щоб обрати саме ту спільноту, в якій ви хочете бути якої ви хочете бути частиною. Ви бачите якусь активність уже, чи традиційно українці будуть ближче до 31 липня обирати? Ні, вже активність є. Ми вже бачимо приблизно 40% із тих вступників, яких ми очікуємо, вже зареєструвалися, вже розуміють, що в принципі там нічого такого особливо складного немає. Туди переходять ваші результати по національному мультипредметному тесті. В основному це тестування вже завершилося. А ще є друга хвиля, друга сесія, дехто ще має пройти, але в принципі все йде по розкладу, як і мало би йти. Очевидно, в нас є проблеми. Очевидно, в нас є моменти, на які ми маємо звертати увагу. Країна у війні, а це створює додаткові стреси, це додаткові труднощі. Але якщо говорити конкретно про вступ, то менш-більш все під контролем. А які проблеми є? От ви сказали, і я цікавлюся, наприклад, оскільки це все відбуватиметься онлайн цього року, то чи є спроба, наприклад, зламати цю систему? Тому що я підозрюю, що росіяни можуть і до цього додуматися. Ну, насправді, в нас під час мультипредметного тесту були DDoS-атаки постійні, а Український центр оцінювання якості освіти, насправді, дуже гарно до них підготовився і, в принципі, відбилося все, що мало бути відбити. Ми подібно і очікуємо, але наші сервери гарно захищені стосовно вступу. Дивіться, в нас була проблема в 15 і 16 червня. В нас були 2 дні, коли були достатньо довгі повітряні тривоги. В результаті, наприклад, в Каразінському університеті в Харкові не розпочався національний мультипредметний тест. Ми мусили перенести, і не тільки там, в інших місцях так само, ми мусили перенести понад 500 вступників на наступну сесію. Але беручи до уваги, що у нас 260 тисяч осіб написали національний мультипредметний тест цього року, із них 20 тисяч за кордоном, я думаю, що те, що ми перенесли там 500 чи 600 осіб на наступну сесію, це в даному випадку в межах такої собі нормальної похибки. У нас так само були, на жаль, негативні ситуації, коли дехто з не дуже доброчесних вступників намагався там сфотографувати екран, передати такі речі далі в соцмережах, так далі. Ну і ми були вимушені 90 особам анулювати їхні результати, тому що вони порушили академічну доброчесність і взагалі всі правила тестування. З іншої сторони, в нас дуже гарні результати. Ми маємо 3,5 тисяч учнів, які мали 200 балів хоча б з одного предмета. Маємо 50 учнів, я наголошую, що це 50 із 260 тисяч, які отримали 200, 200 і 200. Отже, ідеальний результат. Це, насправді, до таких людей не то, що треба вітати, так це наші такі особливі зірки, які, очевидно, матимуть можливість вступити, де захочуть, і будуть, я думаю, окрасою будь-якого закладу, який їх прийме. Так. Михайле, 260 тисяч складало оцей НМТ цьогорічний тест, а порівняно з минулим роком кількість вступників збільшилася чи зменшилася?
Власне, це, що цікаве, збільшилося. Збільшилося, ви ними, досить багато, тому що минулого року писало 214,5 тисяч, відповідно, а маємо збільшення приблизно на 45 тисяч. Це насправді дуже багато, а дуже велике збільшення, що показує, що українці повертаються до українських закладів вищої освіти, а що довіра до української освіти достатньо висока. А мене особливо тішить те, що 20 тисяч із наших вступників писали за кордоном, а це означає, що це діти, які відчули, що це таке життя в Європі, мали можливості вступити в будь-який європейський університет дуже часто, а все одно обирають, що вони будуть вступати в українські університети. І мені здається, що це надзвичайно важлива важливе свідчення того, що в нас якісна освіта, бо вона в попиті. Так, і власне це одна з відповідей на питання, за що ми воюємо, за майбутнє. Абсолютно правильно. Дякую, Михайле, що знайшли час відповісти на запитання. Наші Михайло Винницький, заступник міністра освіти і науки України з питань вищої освіти, був з нами на зв'язку.